Росія, крім допомоги військової, скоріш за все, дуже зацікавлена в роздмухуванні цього конфлікту близькосхідного на новому. Далі ви вже розумієте, про що я буду говорити. Про військову допомогу Україні, яка постраждає через необхідність американців зосередитися на допомозі в Ізраїлю, бо вийде Трамп і республіканці почнуть говорити, негайно Конгрес має ухвалити законопроект про підтримку Ізраїлю, а можливо перерозподілити кошти потрібні Україні в бік Ізраїлю, бо там триває страшна війна. Ізраїль в оточенні ворогів Хамас, Хезбола, Хусіти, Іран, проксі-формування проіранські в Сирії, в Іраку. Ердоган погрожує вступити в війну і ввести свої війська. Ну, тільки поки погрожує. Тому, а Путіну це і потрібно. Це от спосіб згенерувати відкат в питанні військової допомоги Україні. Я думаю, що тут питання, ну, для нас, можливо, бути навіть і критичним.